Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула і ви на моєму каналі. Якщо ви на нього ще не підписалися, то зробіть це негайно, бо, як каже стара добра українська приказка, краще підписка на Притулу в Ютубі, ніж Моргенштерн в трендах. Де дзвіночок ви теж знайдете на екрані, ну а лайк поставите в кінці відео, якщо воно вам сподобається. Це буде відео, яким я підіб'ю підсумки свого волонтерського року, який, давайте відверто, був би неможливий без вашої допомоги. Тож, якщо вам цікаво, куди йшли ваші гроші, зробіть звук трошечки гучніше. З 2014 року я займаюся військовим волонтерством. Проте в Україні так багато дірок, які потрібно латати за умов слабких державних інституцій, що в березні цього року я завів аккаунт на Патреоні для того, щоб разом із вами займатися іншими гуманітарними проектами не військового характеру. Отже, з березня ви почали підписуватись на мій Патреон, жертвуючи щомісяця 3, 5, 10, а то й 100 і навіть $1000. За перших 2 місяці існування цього аккаунту Патреон блокував його 3 рази. Наша команда провела не одну безсонну ніч у переписках з техпідтримкою Патреону для того, щоб зрозуміти «What's going on?». Світ не без добрих людей, і нам пощастило перетнутися у мережі з Дімою Малеєвим, який допоміг розрулити ці трабли з офісом Патреону, а також пояснив нам, чому, власне, цей аккаунт блокувався. Навесні мій Патреон показував найвищі темпи росту в Україні, і система безпеки цього ресурсу регулярно блокувала його, підозрюючи, що це якась афера чи махінація, бо, на жаль, для Патреону Україна є сірою зоною, і там не могли повірити, що в Україні такими темпами можна збирати донати. 3 рази ми проходили перевірки, і, слава Богу, останніх півроку до нас немає жодних претензій. Ба більше, згідно останніх досліджень відкритих аккаунтів, мій Патреон є номером 1 в Україні. Звісно ж, завдяки вам, за що низький уклін. Ваші кошти надходили на Patreon. З Патреона вони перекидалися на Payoneer, а вже з Payoneer на мою картку. На цих банківських операціях ми втрачали якісь відсотки, але не критично. Загалом на Payoneer з Патреона цього року зайшло $81 649. Станом на сьогодні залишаються невикористаними $23 794. Ну, щоб було з чим перейти у 2021. Тобто, загалом ми витратили на різні проекти $57 855. Ну, там, мінус якісь відсотки. При середньому курсі 27,8 це десь 1 608 000 гривень. На що ми витрачали? Піду у зворотньому напрямку від грудня до березня. Громадська організація «Родина». 100 000 гривень пішло на створення сенсорної кімнати для діток з аутизмом, а також наповнення цієї кімнати необхідним обладнанням. Фоткаєте, а ми будемо дякувати бурчикам за роботу. Спасибі вам. Спасибі величезне. А можна всім нашим, хто на Патреоні дає гроші, привіт передати? Окрім цього, з листопада ми сформували для цього центру фінансову подушку у вигляді бонусу до фонду заробітної плати в розмірі 30 000 гривень на місяць. Тобто листопад і грудень – це 60 000. Загалом 160 000 пішло на потреби Геородина. Макарівський район, Лайтхаус Макарів, центр допомоги для дітей з інвалідністю. Придбали електропідйомник для інвалідних візків, а також генератор для безперебійної роботи цього підйомника. Загальні витрати – 167 400 гривень. Благодійний фонд «Запорука», відомий вам за діяльністю такого центру, як «Дача», де проживають онкохворі дітки разом із своїми батьками на період проходження лікування у відповідних медзакладах. Ми допомогли у придбанні комплекту хірургічних інструментів для обробки кісткового каналу – 134 000 гривень. Група активної реабілітації. Доведення до ладу приміщення, у якому Віталій та Уляна Пчолкіни допомагають повернутися до повноцінного життя тим, хто опинився у інвалідних візках. $4000. У нас є унікальність в тому, що всі інструктори, які вчать людину жити далі, це такі ж люди, які вже трошки зреалізувалися, але теж є користувачами, мають такі ж травми. Ремонт приміщення УТОСу на Леоніда Первомайського в Києві, де незрячі жили в таких умовах, що на голову не налазить. Тут, в принципі, коли останній раз ремонт робився? Я тут працюю 5 років, оце 5 років перестраюю, все роблю. Тут воно було, відробився, мабуть, в 68-му році, коли здався дом.
930 тисяч гривень і весь перший поверх відремонтовано під ключ. Сумарно на ці проекти пішов 1 мільйон 360 тисяч гривень. Окрім цього, були ще весняні закупівлі комплектів захисту для українських медиків. В якийсь момент я навіть збився з ліку, яку кількість цих комплектів ми придбали і у скільки українських медзакладів їх відправили. Потім звели все докупи, вийшло понад 1300 комплектів, плюс були ще маски, захисні окуляри, якісь пробірки для лабораторій на загальну суму близько 1 мільйон 250 тисяч гривень. Отже, сумарно ми витратили цього року на всі проекти 2 мільйони 618 тисяч гривень. Ще раз, витратили 2 мільйони 600, а зняли з Патреону 1 мільйон 600. Не совпадіння? Ні, ну реально, а як то так, що зняли 1,6 мільйона, а витратили 2,6 мільйона? Як? Ну я ж казав, що будемо скидатися разом. У цій сумі насправді є ще 7600 євро від нашої діаспори з Данії, 200 тисяч гривень від моїх колегів, ну а решта кошти моєї сім'ї. Посилання на мій Patreon буде у описі до цього відео, і я уклінно прошу вас підписатися на нього для того, щоб ми могли розширити свою діяльність. І щоб нам були доступні для реалізації проекти, які будуть спрямовані на культурну та освітню наукову царину. Бо там зараз катастрофа. І якщо влада не ставить собі за пріоритет збільшення кількості розумних дітей в Україні, то за них маємо поборотися ми з вами. Спеціально для цих потреб я створив свій благодійний фонд і переконаний, що у 2021 році ви будете про нього часто чути у подібних звітах. Ну і армія. Тут я спробую лаконічно. Насамперед я хочу провести чітке розмежування. Patreon – це YouTube. Армія – це Facebook. Власне, сторінку УФБ у березні 2014 року я завів саме з метою масштабування збору коштів на допомогу нашим військовим. Цим та сторінка займається і по нині день. І якщо ви досі ще не підписані на мою сторінку у Facebook, то ласкаво прошу. А посилання на сторіночку я теж залишу у описі під відео. У 2020 році, завдяки старанням жертводавців, колективу Варіати Шоу та моєї сім'ї, ми змогли зібрати рекордних 8,5 мільйонів гривень. За ці кошти ми заправляли пальним медичні служби, ми купували набої нашим снайперам, їм же купували і тепловізійні приціли. Ми допомагали армійцям транспортом, і купували, і ремонтували. Ми придбали десятки і десятки квадрокоптерів, ми купили кілька безпілотників Лелека. Тощо. Також ми провели 2 колаборації. Одну з фондом «Повернись живим» і ще одну із нашими литовськими колегами. Завдяки цьому ми забезпечили нашу армію такими приладами, яких в українському війську до цього ще не було. І завдяки яким російські дрони почали падати частіше, а наші захисники почали відчувати себе безпечніше більше. Більш детальний звіт я оприлюдню на Facebook десь ближче до кінця року. Там саме на моїй сторінці ви зможете знайти і банківські реквізити для того, щоб долучитися до допомоги українській армії. Ну, гаразд, про всяк випадок в описі до відео залишу ті реквізити теж. Вважаю, що цей рік ми з вами прожили недаремно. Адже за кожною витраченою копійкою є якась щаслива сім'я, чи є якесь збережене безцінне життя. Давайте продовжувати робити це і у 2021-му. Нехай цей рік складеться вдало для усіх нас. Дякую вам за вашу небайдужість і за вашу підтримку. Бережіть себе. Щиро ваш Сергій Притула. Людина, яка не поставить лайк під цим відео, не має серця.